Нехитру шахрайську схему попередили сьогодні пильні городяни. Криворіжець хотів обміняти сувенірні купюри на справжні гривні. Обрав місце на 95-му кварталі, підходив до літніх людей з проханням розміняти йому гроші. Перехожі запідозрили шахрайство та викликали поліцію. А ті недовго шукали схожого за описом чоловіка. До поліції зателефонувала жінка та повідомила про те, що бачила, як на 95-му кварталі чоловік підходить до літніх людей та просить розміняти йому гроші, а натомість дає сувенірні купюри. Інспектори негайно прибули за вказаною адресою, отримали орієнтування зловмисника та одразу розпочали його пошуки. Через нетривалий час патрульні виявили схожого за описом чоловіка. Охоронці порядку провели поверхневу перевірку, під час якої 52-річний криворіжець дістав із кишені гаманець, наповнений сувенірними купюрами. Ймовірний правопорушник пояснив, що носить такі нібито гроші просто так та роздає їх пенсіонерам. Для подальшого встановлення усіх обставин події патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу Криворізького районного управління поліції номер 2.